Вітаю на телеканалі «Ритм». В ефірі програма «Пряма мова» і я її ведуча Катерина Анікіна. Сьогодні у нас в гостях професор, завідуючий кафедри міжнародних економічних відносин Національної академії управління Олег Соскін. Вітаю вас. Вітаю. Власне кажучи, у Рівному у вас відбулася презентація вашої книги «Народний капіталізм. Економічна модель для України». Як я знаю, це ваша 15-річна праця. Я хотіла попросити вас розказати над роботою над цією книгою. Ну, як відомо, це в мене всюди в моє портфоліо стоїть. На початку 90-х років я був запрошений до команди тоді ще кандидата в президенти Леоніда Кравчука. От, і я був один з тих, хто якраз займався блоком економіки, політичної економіки, геоекономіки. От, і врешті-решт, завдяки в тому числі і нашим зусиллям молодої команди, Кравчук став тоді президентом. Ось, ну, так тоді здавалося, що це краще. Завжди дуже, дуже складно діяти якби, в певних часових умовах, дуже важко передбачити, що далі буде. Ну, що сталося, то сталося, це якби досвід мого життя. От. А потім я працював тоді саме над економічною політикою держави, над нашою моделлю. Не тільки я, там наша ціла група була, теж Володимир Лановий був, Володимир Науменко, Василь Шевчук був. Ну, такі дуже сьогодні це знакові, серйозні люди. Ось. І Володимир Пилипчук, до речі, він з Рівненщини. І потім, коли, скажімо так, Кравчук зрадив нас, молодих економістів, професіоналів, науковців, скажімо так, він зробив ставку на представників капіталу, гендлерного капіталу, торгашевського капіталу, таких як Симоненко, там інші, Слєпічев. От, то ми, частина з нас, і я як ініціатор був, ми перейшли до Леоніда Кучми. І в нього я став радником його, коли він був прем'єром по надзвичайним ситуаціям, тобто з надзвичайними повноваженнями. І це були штатні радники, це не були ті, що такі ялові радники, яких зараз наплодилось там легіон. А це були ті, що формували якби систему, парадігму розвитку держави. Нас було дуже небагато десь у Кучми, у Кравчука нас чоловік 6 було, у Кучми було десь 10 нас таких з різних іпостасій. Я був по макроекономіці. І от уже у Кравчука вперше в мене з'явились такі думки, що ми повинні, оскільки ми входимо в капіталізм, а немає іншого суспільства, є капіталізм, соціалізм, комунізм, це подобається комусь. Оці ефемізми про те, що є якась соціальна економіка, є економіка для людей, ще, це все брехня. Так, просто. І тоді от якраз з'явилася в мене вже думка, концептуальні засади, що потрібно створити модель. І от вже за часів Кучми я тоді вперше структурував базові елементи вже оцієї моделі, яка сьогодні вже структурована в повну парадігму, методологічну, методичну, практичну, цілісну систему народного капіталізму. От це був початок, це був 1990-й. Третій рік, початок моєї праці над тим, що сьогодні я презентував, ну от, перебуваючи в Рівному, я презентував її вже як народний капіталізм, розроблену модель. Я зрозуміла. А скажіть, будь ласка, які саме засади економічні ви описуєте у своїй праці і про які методи саме говорите? Вже на той період, на початках 90-х років, ми зрозуміли, що економісти макрорівня, тому що я ж був викладачем економіки, макроекономіки, політичної економії. До речі, я ніколи, я в Національному університеті Шевченка викладав, я викладав в вищій партійній школі ЦК Компартії України. От. Я ніколи не викладав політекономію соціалізму, тому що от якби природно в мене таке було щось, ну от я її не міг зрозуміти. Як це від кожного по способностям, кожному по потребностям. Я не розумів, як це може бути. Тому що завжди зрозуміло, що ти повинен щось дати і потім щось створити.
Ось це основа була капіталізму. І тому, що ми побачили на початках 90-х років, що почали розвиватись ось ці величезні фінансово-промислові групи. І мій аналіз показав, що сценарій я такий розробив, що якщо їм дати таку потужну можливість, що туди піде капітал, бандитський капітал, комуністичний оцей капітал піде, те, що компартія мала, плюс червоні генерали, і все це, плюс спецслужби, і все це призведе до формування величезних фінансово-корпоративних груп закритого типу. Я категорично виступав проти цього. І на цьому у нас і відбувся з Кучмою конфлікт. Тому що оскільки я був фахівцем по політекономії капіталізму, я завжди казав, що потрібно дати можливість розвиватись маленьким власникам, суб'єктам. Тому що вони головні рушійні, системні елементи. І навіть у Кучми у нас виникло таких якби два підходи. Коли він сказав, дайте мені що будувати. Я йому запропонував оцю модель протонародного капіталізму на той час. Вона отримала назву «Піраній». А такі, як Віктор Суслов, там, Володимир Рижов, той же Видрін, той же Табачник, там ще кілька людей. Вони запропонували, Сика, до речі, вони запропонували модель оцих крупних фінансово-промислових груп. Я казав, вони, це призведе до кланово-олігархічної системи. Кучма сказав, що я його толкаю на авантюру, що це все неправильно, що я предатель. Ну, я пішов у відставку. І у нас не було. Потім, в 1998 році, я пішов в наукове середовище, я став першим заступником по науковій роботі. Такий у нас був чудовий інститут, інститут мірової економіки і міжнародних відносин, ММО. Юрій Пахомов його очолював, академік, це в Національній академії наук. Я був першим його заступником по науковій роботі. І там я вже продовжив цю всю свою роботу, і вже от саме з того часу я став вже на науковому методологічному рівні формувати модель народного капіталу. В чому суть? Суть цієї моделі в тому, що в суспільстві повинен бути середній клас. Приватних власників, національна, мала і середня продуктивна буржуазія на трудовій собственності. Тобто, я перепрошую, у нас в Україні, як ви зазначаєте, немає середнього класу як такого, є олігархічний. От тепер, да, так. Тепер він у нас був, але ось ті кланово-олігархічні групи, фінансові корпорації, вони його знищують, тому що він, середній клас, для них є ворогом. Для цієї компрадорської, лихварської буржуазії, паразитичної буржуазії, да? Базарної буржуазії, да? Для неї середній клас – це ворог. Тому що він породжує що? Конкуренцію. Він породжує тих, хто може з ними потім конкурувати, хто підірве їх господство. Плюс, я казав, що найкраще ця буржуазія розвивається в вільних громадах. Треба зробити адмінтериторіальну реформу і передати гроші, власність і владу на місця. Але тоді зникає якби оця підойма влади кланово-олігархічної групи. І треба що? Вертикаль, щоб висмоктувати гроші і ресурси з регіону. І тоді виникає, а як це робити? Треба розставити всюди своїх болванів, да? Солдатів, дерев'яних солдатів Урфіна Джуса, створити систему реадміністрації. Всі органи в районі підпорядкувати голові реадміністрації, міліція, прокуратура, СБУ, суддівський апарат, налогове, все податкове, все це підпорядкувати під них. А вони повинні керувати цим процесом, вони контролюють землю між населеними пунктами, і вони все роблять, що їм каже голова обладміністрації. А голова обладміністрації – це вже Київ. І тоді виникає вертикаль, яка висмоктує всі гроші і ресурси. А середній клас занепадає. Є якась можливість боротися з цим чи якось протидіяти? Однозначно. Всі революції, от три – за незалежність, 91-й рік, 90-91-й, друга – це помаранчева революція, от, яка була 9-10-й, там 4-5-й роки. І зараз ця, яка була 13-14-й роки гідності революції, вони всі були, це революції були середнього класу, творчої інтелігенції і молоді. За своє місце під сонцем
в боротьбі з кланно-олігархічною номенклатурою і залишками комуністичних сил. І сьогодні фактично що треба робити? Потрібно зараз громадам здійснювати свої власні ініціативи, залишаючи собі гроші, і почати формувати оцей процес об'єднаних громад. Він дуже добрий, але його треба прискорювати. Але сьогодні що ми бачимо? Ми бачимо, що обласні міста не виконують функцію ось цього маховіка революції, мотора економічної революції. Тому що ці міста повинні якомога більше зараз забирати на себе повноважень, через міську громаду, через міську раду, через органи місцевого самоврядування вони повинні починати формувати ось ці самостійно дихаючі системи, де розвивається середній клас. І треба формувати тоді бренд міста, потрібно формувати образ міста, потрібно робити своє місто затишним. Громада, спасіння утопаючого – діло рук самого утопаючого. Сам собі не допоможеш, ніхто тобі не прийде і не допоможе. Треба самим формувати образ життя, комфортне життя свого міста. І для цього зараз всі умови є. І тоді визначається сила міста як? Скільки в нього є національної, середньої, малої продуктивної буржуазії. Є середній клас? Чи нема середнього класу? Чи є тільки чиновники і бомжи-люмпіни, як зараз по Україні відбувається? Чи є, так як в Польщі, міста? Да? От будь-яке місто в Польщі, подивіться, чи Чехію, чи Словаччину, там зразу видно, що це буржуазне місто. Воно має центральне ядро, воно має такі концентровані такі кола, от, де розповсюджені бізнеси. Воно має такі якби промені, сектори, де промислова, де рекреація, де зона офісів, де торгівлі. Ось має що бути. В Рівному це є? Немає. Рівне – це як спляче місто, як Чернігів, Житомир, Кіровоград, Суми. От прийшов, що ти бачиш? Ти нічого не бачиш. Я перепрошую, ви зачепили питання брендингу міста. Я хотіла би, щоб ви детальніше про це розповіли, про те, як все ж таки розвинути місто. Зараз, якби я вважаю, піднялась нове покоління в Україні. Війна, дуже важка ситуація, вона виводить на поверхню вже таких достатньо молодих людей, які кваліфіковані. Плюс це люди, які вже мають інший мізок і мислення. Дуже багато айтішників, дуже багато людей з такими, які можуть працювати в вищих технологічних укладах, п'ятому, шостому, четвертих укладах. Отже, це люди, які вже по-іншому сприймають світ. Вони вже апріорі не сприймають комуністичні ці алгоритми, ці ублюдочні елементи. Вони дивляться на світ з точки зору того, що повинна бути приватна власність. Це нормально, тому що якщо людина не має приватної власності, вона не має свободи. Тому що головне для людини – економічна свобода. Головна риса середнього класу – це те, що вони мають продуктивну приватну власність. Але її не можна забирати у людей. І тому місто, коли ми говоримо про бренд міста, він повинен бути креативним. От ти дивишся на символ, на марку міста, да? І тобі хочеться туди, тобі цікаво, ти хочеш туди поїхати, вона в тобі продукує позитивні емоції на підсвідомості. Ти повинен дивитися, о, клас, я хочу туди поїхати, але я хочу познайомитися з цим містом. Тоді має бути картинка міста, да? Його сайт повинен бути, його інформаційні якісь елементи представлення в інтернет-системі. Потрібно, щоб над цим працювала ціла верства громади. Потрібно, щоб будь-які питання в місті приймались відкрито, прозоро. Не дай Боже, закритий розподіл землі. Це найстрашніше, що може бути. Не дай Боже, от як Київ зараз знищений. Зараз так знищиться у нас Бровари вже майже знищені, Бориспіль. Це так звана будівля оцих, так, я їх називаю, це фабрики лайна, це хмарочоси. Це атришка, це атавізм. Не можна будувати хмарочоси. Багатоповерхівки взагалі не потрібні в нинішніх умовах. Повинні бути не... От я в Цюріхі був, я об'їздив десь. Чому ви так вважаєте все ж таки? А чому? Тому що, ну що, це клітки, це вулики, це мурашники. Забігли люди, прибігли,
занесли туди продукти, от, подивились телевізор, ще щось зробили там, от, потім переспали і вибігли з цього хмарочосу. А туди треба закачати воду, електрику, тепло, енергоносії, все. Виявляєте, скільки? А потім що звідти вийшло? Сміття, лайно. Треба його переробити, треба цю воду, яка вийшла як помої, треба це все очистити. Уявляєте, скільки, яке величезне навантаження на всю інфраструктуру. От уявіть, під Рівному течуть ріки лайна, от з цих, будинків багатоповерхових. Це ж неправильно. Але як це змінити теж? Ну так, як всі інші міста зміняють, будь ласка, будь-яке місто поїдьте в Словаччина, Чехія, Угорщина. От. Провінціальні міста, там, ну, які, ну, Прешов, наприклад, чи там, скажімо, Усть над Лабою в Чехії той же. Це невеликі міста, чи Жешов, який був, чи навіть Люблін. Це все були відсталі, надзвичайно денаціоналізовані, деградовані за комуністичні часи міста. Але сьогодні Жешов – це одне з найбільш динамічно розвивающихся міст, яке створило з нуля свій технологічно-промисловий парк, який спеціалізується на авіапромисловості, яке створило чудовий аеропорт, яке створило дуже суперзони для відпочинку, рекреації, яка повністю відновила старовинний центр міста, в якому все є. І чисте повітря, і вони не будують там ці хмарочоси. Воно йде низька забудова. Mm-hmm. А щоб хтось чіпав центральне ядро міста, не дай Боже, щоб комусь спало на думку, це якийсь божевільний має бути, щоб побудувати якусь багатоповерхівку цю гидотну, яка он сьогодні їх тут повно побудовано за радянські комуністичні часи і зараз хочуть те ж саме робити. Так Київ зруйнований. Сьогодні Київ втратив своє обличчя. Сьогодні центральна частина Києва винищується. Старовинні будинки, які в нас є, це 19-те сторіччя, вони просто ламаються, вони зносяться. Це не те, що злочин, це катастрофа для Києва. От. А в Рівному я взагалі не бачу, щоб у вас якби хтось задумався над тим, щоб створити історичний центр міста, в якому було б добре відпочивати, в якому було б добре ходити. Нема ж обличчя міста. От навіть за нами. Це ж не обличчя міста, правильно? Навіть такий будинок, але подивіться на цей дах. Це ж просто катастрофа. Це значить сільська хата якась занепалого села. На жаль, дійсно, можливо, якісь питання на такому рівні потрібно вирішувати. І у нас навіть у громадському бюджеті представлена один з проєктів. Це саме він націлений на історично-пізнавальний розвиток у місті. Але він не настільки прогресивний, якби ви це описуєте. Але я сподіваюся, що все-таки громада і влада скоординуються і будуть робити якісь велетенські кроки в цьому плані. Дуже важливо, щоб громада, люди, які знають, що вони тут залишаться, що вони тут будуть жити, що вони це пов'язано з їх життям, щоб вони боролись і вболівали за своє місто. Потрібно бути патріотами свого міста, своєї громади. І говорити так, якщо ми не зробимо комфортне, процвітаюче місто, заможне місто середнього класу, національної буржуазії, креативної буржуазії, продуктивної буржуазії, а не вампірної цієї лихварської, паразитичної, то хто за нас це зробить? А тоді треба порахувати, скільки місто виробляє грошей, додаткової вартості, скільки в нього які є ресурси. І сказати, оце наше. Нам для розвитку потрібно, щоб 2/3 нашого доходу залишалось в місті. Все. І ми будемо це робити. І у нас є такий план. І план повинен бути розписаний по тижням, по дням, по місяцям. Що ми тут робимо, що... І його треба правильно обговорити. Якщо громада активна, то тоді місто починає жити. Тоді кожному знаходиться місце для своєї реалізації. А як ви з професійної вашої точки зору оцінюєте саме ось ці проекти громадського бюджету зараз на багатьох в багатьох містах України вони започатковуються, і в нас в Рівному вперше, коли ви чули про цей проєкт, так, звичайно ж. Ситуація дуже проста. Треба визначитись, які є відкриті доходи міста, от скільки воно може заробити на рік. Перше.
валовий доход і потім дохід, скільки місто собі залишає. Оце дуже важливо. Далі. Але це все має бути гласно. Це все має бути оприлюднено на інтернет-сайті. Це все повинно бути прозоро. Далі. Які визначаються проблеми є в місті? Так? От що нам потрібно зробити сьогодні? От Львів. Львів на сьогоднішній день не має якби стратегії свого розвитку, тому що в ньому не вирішено головне питання – це переробки збору і переробки сміття. Таким чином це місто фактично йде в глухий кут. Тому що одне з головних критичних якби завдань будь-якого міста європейського – це збір, переробка і ліквідація сміття. Швеція, Норвегія, Австрія, там, де всюди ж я був, ми вивчали цей досвід. Швейцарія. Там лозунг, гасло таке. Не залишимо після себе жодного кілограма сміття. Все. Сміття – це золото. Якщо місто не виробило цю модель, якщо сміття не збирається, не переробляється, якщо нема сміття в місті, то це місто вже, як європейське місто, не має перспективи. Далі вода. Отже, якщо вода повинна бути чистою. В Києві воду пити з-під крана неможливо. Це фактично перетворишся в якусь азбестову мумію. Друге, але це повинні люди говорити, а влада повинна реалізовувати це. Третє, це постачання тепла. Значить, навіщо мати оці величезні труби, по яким йде гаряча вода? Колєкти, це ж страшна річ. Це фактично, це гроші в нікуди. Значить, що треба зробити? Повинні бути компактні такі системи, які дозволяють забезпечувати будинки тепло. Але тоді будинки мають бути утеплені. Будь ласка, Прешов, будь ласка, будь-яке місто, скажімо, в Польщі. Там, але там є товариство власників житла. Це перша умова, що повинно було бути зроблено. І тоді виділяються з бюджету гроші на реновацію цього житла, на реконструкцію будинку, або його треба зносити, а людям давати інше житло, але більш комфортне, в жодному разі без хмарочосів. Далі, треба створити історичне ядро міста. Його ж немає на сьогоднішній день. Щоб був ринок, як всюди в місті європейському, центром міста завжди є ринкова площа. І від неї починається розвиток цього міста. Ну, де тут в Рівному таке є? Як станеш, як подивишся, так аж не по собі стає. І я 20 років вже спостерігаю за різними містами, в тому числі за Рівним. Але воно не стає правильним, європейським. Воно рухається неправильно. Значить, зараз у молоді, у громади є шанс цей неправильний розвиток зупинити і почати рухатись через призму середнього класу. Я перепрошую, от ви можете дати якийсь прогноз, через скільки років може відбутися так, щоб дійсно в Україні відродився середній клас? В Україні не знаю. Міста повинні це робити. Це треба починати зараз. Якщо почати зараз, почати мою модель народного капіталізму, те, що в монографії. В монографії там все описано. Там повністю технологічно описано все, що треба робити. І якщо зараз почнемо, то це займе реконструкція України 10 років. Але все одно величезна якби маса завдань і грошей має бути перенесена на міста. Їм треба передати гроші, повноваження, власність і свободу дій. І тоді громада, тоді з'явиться конкуренція. Але тоді треба перейти до краєвого устрою. А тоді однозначно має бути край Волинь. Але тоді перше, що треба зробити, щоб в Інтерсіті ходив Київ, Рівне, Луцьк. От якщо це буде, це вже величезний крок до трансформації Рівно з провінціального такого містечка в реальну європейську таку браму для розвитку і в Україні, і в цілому виходу на європейську площину. Я дякую вам за розмову. Наш ефірний час, на жаль, підходить до завершення. Я хочу нагадати для глядачів, що сьогодні у нас в гостях був професор, завідуючий кафедри міжнародних економічних відносин Національної академії управління Олег Соскін, який у Рівному нещодавно презентував свою роботу, 15-річну працю, книгу «Народний капіталізм. Економічна модель для України». З вами також була я, Катерина Анікіна. До нових зустрічей!